Як імпортувати настройки в Blender із старої версії? Або з любої, ну, між різними версіями, як перекидувати настройки автоматично. За замовчуванням в Blender є при першому запуску. Він питає. Load Blender 3.6 Settings. Тобто він в мене питає. Це версія 4.1. Він питає, чи завантажити 3.6 Settings. Але буває така штука, що, наприклад, я нажав створити нові настройки, от мені треба Blender. Все, повторно тепер, якщо я запустю його, нема цього вікна, і він повторно не питає імпортувати настройки. І що робить в такому разі? Більш того, є ситуація, коли мені, я хочу не з 3.6 імпортувати, а в мене стоїть ще 3.4 версія, я хочу з 3.4, Blender ніколи не зробить, хоч які... Наступна версія, якщо я встановлю версію 5 блендера, він буде питатися установити 4.1 версії настройки, а не з 3.6. Ну, то що фігня. Значить, розказую, як перекидувати настройки, обійти оце обмеження блендера. Просто є у мене посилання, я собі зберіг, я вкину в не в коментарях під описом відео. Втикаємо це посилання в адресну строку провідника. І ви попадете в папку, де всі налаштування всіх версій блендера, от які в мене стояли версії, і всі вони стоять. Значить, щоб відновити те вікно з питанням імпорту настроєк 4.1, я цю папку 4.1 повинен просто видалити. Тепер, коли я запустю блендер 4.1, він у мене спроса завантажити настройки 3.6. Якщо мені треба імпортувати не 3.6, а 3.4. От у мене ось 3.4, 3.5. Я можу версію 3.6 впереді імені назви директорії просто ставлю Q, ну, любу букву. Тепер, якщо запускаю 4.1, він пропонує мені імпортувати настройки 3.5. Так само, якщо я і 3.5 добавлю тут, щоб не видаляти. Запустю. Він пропонує настройки 3.4. Так. Ну, логіка понятна. Далі після імпорту настроек просто відновлюємо директорію, і все працює. Ну, що це треба? Тому що в мене стоїть версія 3.4, там є плагини, які не роблять версії 3.6. В версії 3.6 є плагини, які не роблять версії 4.1. Ну, і тому доводиться тримати декілька версій. І іноді плагини, щоб не глючили, їх не імпортую. Наприклад, мені треба 4.1 версія один раз з плагінами, щоб завантажити там, наприклад, нові файли. Файли, збережені в версії 4.1, не загружаються в 3.6. Тому мені треба 4.1 версія без плагінів, то що плагіни некоторі там глючать. Тому іноді треба так перекидувати. Так що от така фігня малята. От імпортуємо тепер Load Blender 3.6, тепер він подумає, у мене там багато плагінів, то він довго думає, він зараз просто банально скопіює плагіни, не факт, що ці всі плагіни будуть працювати в новій версії, але деякі будуть працювати, деякі видаватимуть помилку, поки їх не обновити для нової версії. Ну, тим не менше, це автоматичний імпорт настроєк, і багато економить часу, щоб вручну все не робити. Так, ну що, дочекатися, поки він імпортує плагіни, чи ні? Він дума. Можливо, це ще за відео він підторможує. Або в мене дуже багато плагінів копіює. Да, в мене як перевірити, він зараз імпортує із 3.6, а в 3.6 у мене
Ось плагінів там і настроїк 9, 10 гігабайт настроїк. Тобто він по суті КПІГ 10 гігабайт. О, все завантажилося, провіряємо, а ну N плагіни. Плагіни ось у мене втягнулося, ось полоска куча плагінів. Налаштування вроді би втягнулося. Що не втягнулося, я дивлюсь, не втягнулися маткопи. От якщо я запустив зараз 3.6 версію. От у мене маткопи, ось куча маткопів. Якщо я зайду в настройки Preferences 3.6, значить в мене файл шляхи, ось установлені шляхи до асетів. Дивимося, тут втягнулося чи ні. Редагувати. Шляхи. Шляхи втягнулися до асетів. Так, а чого ж маткопи? Теми. Де тут маткопи? Вікно огляду світла редагування. Додатки. Інтерфейс. Да, і що цікаво. Де все? Тут перевело інтерфейс, хоча я її не включав переводити на українську. Я включаю інтерфейс український, але тільки підказки, а сам інтерфейс не переводити. І доти не переводити. Чому? Щоб не було проблем там в цьому. Воно щось усе українське поставило. Оцю настройку воно не скопірувало. Далі. Маткоп. Я не пам'ятаю. Отут, навіть. А, ось маткоп. Маткоп, ось не установлені кустом маткопи. Отут треба інстал нажати. А в мене тут лайт. Оце десь вони установлені. А інстал. Хорошо, 3.6. Пошукаємо вручну маткопи. Їх тут немає, мабуть. Студія маткоп. Ось вони маткопи, просто заходимо. Маткопи вручну доводиться перекинути, просто заходимо в версію, яку треба. Data Files, Studio Light, і оце Studio Light, маткопи. Так, маткопи, копіюємо цей шлях. І маткоп нажмемо «Установити», вставляємо шлях. І встановлюємо ці всі маткопи. Проблема ще може бути в тому, що там базові скопіюються і буде дублюватися. Ну, зараз перевіримо. Так, а ну, тьфу ти. От маткопи втягнулися. Так, дублікати є? Мені здається, тут десь дублікати. Ну, ладно, тоді розберемося. Та ні, вроді би нема. От маткопи втягнулися. Не знаю, чи маткопи автоматом не імпортуються. Edit. А, і ще ж там должно бути у мене маткопи і HDR-ки. Ще тут Studio Matcap, Studio Light, ось HDR. А, не встановлено. Ну, добре. Все. Просто-напросто. Оце посилання я розміщу під цим. Оце за цим посиланням переходите. І можна перекидувати оці настройки, перекидувати з версії в версію. Все?